Березневе ДТП ледь не забрало життя 23-річного закарпатця. Хлопця прооперували, на диво він залишився жити. Проте стан його досі важкий. Пошкоджений мозок та відсутня частина черепної коробки. Лікарі довго радились, як врятувати пацієнта, та вирішили – хлопцю потрібен індивідуальний імплант. Вдалося в той момент врятувати йому життя. Пройшов певний період часу і постало питання про відновлення якості цього життя. Чи він заговорить? Це моя мрія, мрія батьків пацієнта і всього колективу Діамеда для того, щоб він заговорив. Ми з свого боку зробимо все для цього. Можливо, в даному випадку поставимо імплант. Такий імплант захистить мозок постраждалого, мінімізує його інфікування ззовні. Однак в Україні таких пластин не виготовляють. Закарпатські медики центру Діамед поїхали до Словаччини. В руках вам краніальний імплантат. Je to implantát vyrobený na mieru pre konkrétneho pacienta s tým, že je vytlačený na 3D tlačiarni z liatiny titánu. У 2010 році науковці з Кошиця виграли європейський грант у 2 мільйони євро. Спільними зусиллями створили компанію Biomedical Engineering. З 2013 року розпочали роботу у повному обсязі. Нині компанія єдина у Словаччині, яка займається виготовленням подібних імплантів. Імпланти створюють найрізноманітніші. Маємо грудні імплантати. Спінальні імплантати на міру, то знамена награда мерзіставцової платнички, таке то маличке імплантати. То є так істо масилофаціальний імплантат, а тут су вже приклади вироби, які ми робили, наприклад. Тото є награда часті панви, яка йшла до Южної Америки, прямо до Аргентини. Компанія працює з усім світом вже не перший рік. Кажуть, володіють сучасними технологіями. У стерильній лабораторії унікальний принтер друкує імпланти із зображення, до прикладу, КП обстеження. Ось це принтер. Ми використовуємо медичний титан. Робота проводиться завдяки програмному забезпеченню, коли на матрицю 250 на 250 ставляться спеціальні гелі. Їх програма послідовно розріже з потрібною необхідністю 1,17. Далі на принтері наноситься шар титану товщиною 0,03 мм, а лазер вирізає необхідні форми 72 години. Далі ми піддаємо виріб термічній обробці. Ось у цій печі ми працюємо 2 години. Закарпатські медики оглянули обладнання, побачили на власні очі процес виготовлення. А як повернулись до Ужгорода, приступили до процесу підготовки для виготовлення титанової пластини постраждалому. Зробили КП обстеження. В даному випадку пацієнту було виконане комп'ютерна томографія головного мозку з можливістю постпроцесінгу, тобто обробки сирих даних з метою реконструкції 3D, для того, щоб визначити ступінь пошкодження мозкового черепа. Для того, щоб відновити цілісність мозкових кісток, потрібно зробити, закрити відповідно цей дефект кістковий. Крім того, це дає нам можливість побачити і ще й суміжні пошкодження, як кісток мозкового, так і лицевого черепа. Зображення травми з КТ відправили у Кошице. Представники Biomedical Engineering опрацювали його, створили макет. Хірург пацієнта Юрій Чомоляк особисто перевірив роботу інженерів Словаччини. Лікар особисто вніс коригування у макет, підібрав для пацієнта індивідуальну систему кріплення. Надзвичайно близько нагадує нормальну анатомію кісткову. Тут є губчаста речовина, тут є два кортикальні шари. Відповідно, такого типу імплант має значно більші шанси до приживлення. Саме це і є персоніфіковане лікування. Ми підбираємо для кожного пацієнта індивідуальну систему тільки для нього. Згодом інженери компанії приступили, власне, до процедури виготовлення. І вже за кілька днів лікарі та інженери зустрілись в Ужгороді з готовою пластиною та додатковим макетом. Ось це модель голови пацієнта. Ми виготовили її на 3D-принтері по індивідуальному заключенню КТ обстеження клініки Діамед. Це все для того, аби хірург мав можливість бачити, чи відповідає модель індивідуальній формі черепа пацієнта. Сама пластина стерильно доставлена і вона чітко відповідає всім нерівностям травми хворого. Імплант доставлено, пацієнт в операційній. Анестезіологи вводять наркоз. Лікарі готуються до операції. Професор Йозеф Живчак з Кошиця переконує, операція пройде успішно. Каже, подібних втручань з протезами медики Словаччини зробили більше 100. Операції проводили навіть немовлятам. Хотів би повісти, що всі люди живуть, хвала Богу, а маємо 8 світових первенств.
що ніхто на світі перед тим щось таке не робив. Якби хтось і повів перед 20 роками, що інженер буде сучастю операційного тіму на столі пацієнта, так би ми повіли, що це science fiction, що це видумане. Низько то є об'єктивна нудність за те, що, бачите, цей імплантат зробили інженери, а в співпраці з лікарями. Лікарі відділили збережені тканини головного мозку пацієнта, імплантували пластину так, аби максимально відновити анатомічні структури, що були пошкоджені під час ДТП. Операція, кажуть, пройшла успішно. Цей імплант виконує дуже важливу захисну функцію. Це перш за все. Без цього захисту мозок пацієнта знаходиться безпосередньо під шкірою і сприймає всі перепади атмосферного тиску і, не дай Боже, якісь травматичні чинники. Ми дуже сподіваємося на це, що сама операція і встановлення імпланту стимулюватиме відновлення функції головного мозку. Імплант такого зразка, кажуть лікарі, приживається за лічені дні, адже навіть структура його наближена до кісткової структури пацієнта. Згодом пацієнта чекає реабілітація і варто сподіватися, що врешті-решт хлопець стане на ноги. В медичному центрі «Діамед» у свою чергу вирішили рятувати хочуть більше хворих, тому підписали угоду про співпрацю з Biomedical Engineering. Ми домовилися, що з компанією Medical отримати офіційне ділерство і щоб ця праця стала офіційною. І з сьогоднішнього дня ми цю згоду від компанії отримали. Я вам дякую. Дякуємо, тішимося на співпрацю. Дякую. Представники медичного центру кажуть, підписали угоду заради своїх пацієнтів. Нагальна потреба у саме таких індивідуальних імплантах виникла давно. І фактично «Діамед» – нині єдиний заклад в Україні, де можна зробити операцію з використанням індивідуального титанового імпланту.